Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Пацани, я вам ще такого не говорю. У вас взагалі інфаркт буде, ви не волнуйтесь. Лідер Китаю Сі Цзіньпінь їде на зустріч з Путіним. І дуже все дивно, починаючи від того, що сам лідер Китаю їде, а ми знаємо, наскільки він не дуже виїзний з країни. Ну, можна на пальцях перелічити, скільки разів він їздив на якісь зустрічі за кордон, і тут він сам їде до Путіна, а не навпаки. Ну, їде людина оглядати свої майбутні території, нормальна тема. От, нормальна позиція. Це можливий варіант візиту. Але давайте будемо реалістами і дивитись на факти. На Червоній площі в Росії туристичні вказівники є на трьох мовах. Російська, англійська і китайська. Тобто на сьогоднішній день Росія, вона є дуже такою великою територією, частина якої займає історичні території Китаю. Мова йде про Далекий Схід, Приморський, Хабарівський, там Забайкалія, Бурятія, ну там, де Путін був нещодавно, от, чи його двійник, точніше. І от вони там на сьогоднішній день вже фактично заселяють цю територію. А китайська політика, вона досить цікава у цьому випадку. 17-й з'їзд Комуністичної партії Китаю ще у 2007 році поставив завдання на мирну експансію і розселення. Тобто фактичне заселення території і їх утримання. По факту. А оскільки в Конституції Китаю записано, що кожен громадянин Китаю є військовослужбовцем Китайської народної армії, то звідси ми бачимо, що присутність Китайської народної армії в кількості кількох мільйонів осіб, вона вже є на Далекому Сході. У цей час Путін демілітаризує повністю Далекий Схід, 155-ту бригаду Чорноморського Тихоокеанського флоту кидає під Вугледар. Що це за бригада? Це дуже цікава бригада. Вона виникла як наслідок реакції Радянського Союзу на події на полуострові Даманський. Коли Китай атакував цей острів у 1969 році. Потім зробили цю бригаду фактично для захисту від Китаю на Далекому Сході. Ну, цієї бригади вже нема. Вона вся полягла під Вугледаром в Україні. Тобто Путін що зробив? Він замілітаризував Далекий Схід по факту, вивів війська, знищив техніку Тихоокеанського флоту, яка там була. От, і, власне, ця територія вже звільнена для Китаю. Демографічний тиск на тих територіях, а це одна з таких дуже важливих індикаторів для розуміння ситуації, він складає більше, ніж 100 раз. Тобто, з одного боку кордону 156 осіб на квадратний кілометр, з іншого боку 1,5 особи на квадратний кілометр. Щільність населення. От те, що ми бачимо на сьогоднішній день. Відповідно, оскільки для Китаю ці території є життєво необхідними, тому що йому потрібен життєвий простір, Китай буде робити все можливе для того, щоб якомога спокійніше, мирним шляхом забрати ці території собі. Для цього у нього є десятки тисяч танків і літаки. Ну, не для того, щоб танками на Тайвань їхати. Вони там просто фізично не помістять. Тайвань маленький, а танків багато. І от далі політика Китаю, вона вибудовується в досить цікавій площині. Він не буде допомагати Росії жодним чином, хіба що в обмін на території. І то да, допомога буде носити такий характер, щоб не помер завчасно клієнт. Ну, наприклад, Китаю реально, об'єктивно необхідно, щоб перемогла Україна. Ну, що перемога України в війні, вона приведе до, скажімо так, дезінтеграції Росії і до втрати Росії великих територій. В тому числі тих, які вона зараз займає, які колись історично належали великому Китаю. Таким чином, якщо, наприклад, Путін зараз відведе свої війська, ну, уявимо таку гіпотетичну ситуацію, і скаже, все, ми вже досягли цілі своєї спецоперації, то це буде невигідно Китаю, абсолютно. Тому що Росія залишиться цілою, Путін залишиться при владі і буде готувати далі там свій напад на Україну і буде підсилювати свої там кордони. І ціль Китаю не буде досягнута. Таким чином,
логічно передбачити, що Сі Цзіньпінь буде робити все можливе. І Китай для того, щоб Росія дійшла до свого логічного кінця у цій війні. Ну і далі вже їх інтереси будуть забезпечені. І Захід не буде мати нічого проти. Сигнал такий Китай отримав ще в 2015 році, коли Анджела Меркель подарувала Китаю мапу Китаю, старовинну мапу Китаю, на якій ці були території зазначені як китайські. Ще один дзвіночок у цьому напрямку місяць тому, трошки більше місяця тому, 6 березня, Міністерство природних ресурсів Китаю видало циркуляр. Тобто, ну, наказ чи указ, так називається. Не? І цим циркуляром визначили, яким чином позначати територію Китаю на мапах. От зараз на мапах, згідно чинної інструкції, історичні території теж мають позначатись просто іншим кольором. І на цих історичних територіях, тобто це територія Росії зараз, на цих територіях назви мають бути не тільки ті, які прийняті в Росії, а й ті, які були історично існували, коли це була територія Китаю. От така ситуація відбувається зараз на Далекому Сході. Територія демілітаризована, війська знищені, Китай потроху робить вплив на ці території. Діло в тому, що наше начальство, кажется, наконец стало понимать, в какую задницу попала страна. Є обмеження по країнах, куди він останніми роками їздив. І зрозуміло, що серед тих країн немає країн, де він може бути затриманий умовно. Але разом з тим треба розуміти, що частина юридичних наслідків – це то, що хто з ним буде зараз спілкуватися, з лідерів світових. Як він себе буде почувати після того, і що він кому буде пояснювати. Ну, зараз, от, наприклад, дуже цікава була ситуація з головою ООН. Так. Він мав би зустрічатися там, чи навіть спілкуватися з Путіним. Є коментар його прес-служби, що він все одно буде зустрічатися там, але вже йде виправдання. Та? Тобто є моменти, які дуже цікаво спостерігати. Ну, зараз будемо дивитися, як себе буде почувати Сі Цзіньпінь, тому що так само, я розумію, що їм байдуже до цього, нібито, умовно кажучи, байдуже до цього ордеру, але разом з тим, це так само цікаво подивитися, як він приїде, як буде зустрічатися, як буде говорити. Статус людини зовсім в світі зовсім змінюється. Тепер подивимося, як хто з лідерів західного світу захоче позвонити і поговорити з ним про щось там по телефону. Тобто це все таке, знаєте, ніби і умовне, але разом з тим цікаво спостерігати, як на цьому фоні буде продовжитися контакти Путіна з лідерами іншого світу. І з ким саме. Цікаво ще питання, чи розуміє Путін, що сталося, і чи віддає він, ну, не те, що там відірване від реальності, а чи сильно його вдарило це рішення, як ви вважаєте? Психологічно. Я думаю, морально-психологічно, так. Це один таких дуже сильних кроків. Тому що він себе завжди вважав один з лідерів світу, а тепер нехай попробує приїхати на G20, там, чи куди він там збирався їхати. Він ж там збирався їхати на якусь зустріч. Так. Ну, нехай поїде. Нехай подивиться на відношення тих людей, які навколо нього будуть на нього дивитися, як на міжнародного злочинця. Ну, і хотілося б вірити в карму, знаєте, бо всі ж зараз заявляють, що, слухайте, ну, Каддафі так само отримав такий ордер за 4 місяці до знищення. Тому давайте вірити в краще. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.